Вы знаете, недавно Путин поговорил с президентом Франции Эммануэлем Макроном, и там, значит, они обсудили нормандский формат по урегулированию войны на Донбассе. Вот что там говорится в сообщении, давайте послушаем. А вы видите, пожалуйста, цитату МИД РФ о разговоре Владимира Путина с Макроном? Эта тема предметно обсуждалась, но перед тем, как говорить о сроках, нужно все-таки инвентаризировать реализацию тех договоренностей, которые в Париже были достигнуты, и в этом плане пока похвастаться сильно нечем. Ну а вчера с Эммануэлем Макроном говорил и президент Украины Владимир Зеленский. Также обсудили там ситуацию на Донбассе, обсудили коронавирус. Вот цитата нашего ведомства. Це жест справжньої дружби. Ціную підтримку Францією суверенітету і територіальної цілісності України і наших мирних ініціатив. Как вы видите, пане Петро, роль Эммануэля Макрона в обсуждении урегулирования войны на востоке Украины? С Путиным говорит без Украины о нас, вот с нами говорил недавно. Ну, ми ж знаємо, що позиція Франції, вона першопочатково була такою достатньо двозначною. І це так само не є якоюсь великою новиною, так само це було і до Макрона. Тобто позиція Франції, вона з одного боку полягає у постійному декларуванні підтримки територіальної цілісності і суверенітету України, ну а з іншого боку постійних намаганнях знайти якісь компромісні рішення з Росією. Росія це прекрасно розуміє, тому використовує Францію як спосіб внесення розладу в відповідну коаліцію, яка на даний момент Росії протистоїть. Тут, знову ж таки, нічого глобально нового немає. Ми просто повинні розуміти одну просту річ, що ні Франція, ні Німеччина за нас наші проблеми вирішувати не буде за нас Росію якось там знищувати і тому подібне. Вони реалізують свою політику. Але Франція, вона послідовно декларує, щонайменше декларує підтримку територіальної цілісності і суверенітету України, підтримує бодай ті санкції, які є на даний момент. Ну і наша задача, в принципі, це втримати, як і роль Франції в якості посередника в відповідному форматі, який гарантує виконання мінських домовленостей. На більше на даному етапі ми, мабуть, розраховувати не можемо і навряд чи доцільно розраховувати від Франції на більше.